Олесь Кальницький понад чверть століття присвятив відновленню раритетних байків, а нині зосередився на мотоциклах українського виробництва. У його майстерні оживають унікальні зразки, зокрема моделі київського заводу, які за інженерною думкою випереджали навіть відомі БМВ. Під час повномасштабної війни Олесь служив артилеристом у 63-й механізованій бригаді та лише після повернення з війська зміг знову взятися за улюблену справу. Зараз ветеран готує понад 20 відреставрованих мотоциклів до виставки у Києві, яка відбудеться восени. Він прагне показати, що українська інженерна спадщина варта гордості і здатна надихати нові покоління.